Останні крок у придушенні незалежних ЗМІ. Білорусі внесла Радіо Свобода до урядового реєстру екстремістських організацій і заарештувала журналістів. Силовики вдерлися до квартири Олега Грузиловича, журналіста з тридцятирічним стажем та автора книги про вибухи в Мінському метро. Йому закидають участь у діях, що грубо порушили громадський порядок. З її статтею можуть засудити до 4 років тюрми. Заграти також потрапили його колеги Андрій Кузнєчик та Ігор Лосик. Цього літа білоруський режим провів десятки обшуків у редакціях та помешканнях журналістів. Під атакою опинилися як Радіо Свобода, так і працівники телеканалу Белсат, Тутбай та низки інших ЗМІ. Частину з них ув'язнили, інші виїхали з Білорусі, аби продовжити працювати.